Вітаю, мене звати Марина Ткаченко. В ефірі Суспільного сьогодні головне. Восени у Дарницькому районі столиці планують відкрити центр трудової реабілітації для осіб з інвалідністю. В нашій студії сьогодні будемо з'ясовувати, яка ситуація з реабілітаційними центрами у столиці, де вони такі працюють і як скористатися їхніми послугами. Також дізнаємося про те, що таке транзитний будинок та що таке школа для дівчат з інвалідністю. Хто є її випускницями? Я запрошую до студії нашу гостю, заступниця голови Київської міської державної адміністрації з питань здійснення самоврядних повноважень Марина Хонда. Приїхала до нас. Прошу зайняти своє місце. Доброго вечора, Марино. Дякую, що сьогодні ви із Суспільним. Дякую, що запросили. Отже, ви чули, про що ми плануємо сьогодні поговорити. І від початку хотілося б дізнатися, дійсно, яка ситуація на сьогодні. Що у нас з реабілітаційними центрами у Києві? Скільки людей їх потребує і скільки є зараз дії в наявності? Ну, знаєте, по-перше, хочу подякувати, що ви взагалі про цю тему говорите. Бо дійсно тема настільки важлива, що дуже і складна, що дуже часто навіть побоюються про неї говорити. Ситуація, сказати, що вона проста, ні, складна так. Вирішуємо, можна вирішити. Швидко, не швидко. В нас по Києву 12 тисяч дітей з інвалідністю. Це офіційна статистика. Це лише дітей? Це лише дітей до 18 років. 33 тисячі – це до 35 років, це ті люди з інвалідністю, діти, люди з інвалідністю, які мають отримувати соціально-реабілітаційні послуги. Якщо ми беремо, що Київ – це 3 мільйони людей, це фактично десь 7,8% жителів України, да, орієнтовно такий відсоток ми можемо накласти на Україну по людям з інвалідністю, які потребують реабілітації. Ви запитуєте, що в Києві? Насправді, так, системи комплексної отримання соціально-реабілітаційних послуг її в Україні і в Києві 100% не існує по різним причинам. 30 років ми її не вибудовували. Той європейський стандарт, який має бути, він у нас не забезпечений. Якщо в європейських країнах 60% отримують соціально-трудову реабілітацію, то в нас це всього 10%. Це дуже низька цифра. Поясніть, будь ласка, але ж все-таки, ну, те, що немає, це зрозуміло. Але все ж таки щось є, і якщо виникає потреба, то куди сьогодні можна звернутися у Києві? Дивіться, от вся Україна, у нас все 30 років, по суті, давайте будемо відверті, допомагали громадські організації. Так. Як правило, громадські організації створювалися мамами, да, тоді дітей з інвалідністю, і, власне, на їх плечах у цей весь період йшло надання послуг. На сьогодні ми поставили собі завдання, проаналізували весь Київ, проаналізували всі райони в частині нозології дітей з інвалідністю. У нас стоїть завдання в кожному районі, наближеному до проживання дитини, створити соціально-реабілітаційні центри, від 0 до 3 створити центри по виявленню, потім реабілітація і потім трудова реабілітація. Бо на сьогодні ми маємо 18+, дітей, які не проходили взагалі соціальної адаптації. І мами, звичайно, будь-яка мама скаже, я 18 років, це вже не дитина, це доросла людина, що мені робити? Отже, ви, до речі, згадали про громадські організації. У нас сьогодні на зв'язку має з'явитись представниця благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень. Ми поспілкуємося з нею, а поки на зв'язок вийде представниця ось цього товариства. Як щодо спільних проєктів? От ви згадали, вже мені підказують, що є на зв'язку Раїса Іванівна Кравченко. Так, є. Доброго вечора. Я дякую, що сьогодні ви берете участь у нашій програмі. Раїса Кравченко, голова правління благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень. Власне, сьогодні ми говоримо про реабілітацію, про реабілітаційні центри. І згадали в контексті теми про роль громадських організацій. Дуже стисло. Чим ваша, судячи з назви, зрозуміло, але все ж таки, як ваша організація забезпечує ось цю реабілітацію, які послуги надає і, власне, як вирішує проблеми опіки?
з такими людьми? Дякую. Ну, наша організація об'єднує на сьогодні 180 сімей киян, які доглядають вже повнолітніх тепер осіб з інтелектуальними порушеннями. І з нами виросло ціле покоління, бо ми працюємо з 94-го року. Раніше ми надавали дійсно реабілітаційні послуги. Зараз ці послуги – це здебільшого соціальні. От надзвичайно вдячні Київській міській державній адміністрації за підтримку нашої програми соціальної адаптації, курси соціальної адаптації 10-денні в режимі виїзного табору. Угу. Наша організація має власний будинок транзитного проживання, він належить нашій організації, нам подарували цей будинок. За кошти голландського народу, за платників податків ми його відремонтували. Тепер це 9 кімнат і величезна кухня. І тут курс такої соціальної адаптації. Пані Раїсо, я змушена вас трішечки зупинити, адже часу обмалі, хочеться все запитати. Ви сказали, що ви займались реабілітацією, але згодом ви перейшли все-таки до теми соціальної адаптації і згадали про транзитний будинок. Що це за будинок? Для глядачів поясніть. Де він знаходиться? Що будинок, ви там робите? Будинок на півдорозі. Це те місце, де дорослі люди з інтелектуальною неповносправністю мають досвід проживання без мами. Ті, які живуть в сім'ях, от їм треба готуватися до майбутнього, коли вони будуть. Були такі випадки, що 40-літній вперше ночував без мами і плакав при цьому. Угу. От ми проводимо короткі курси соціальної адаптації, навчитись, наприклад, доглядати за одягом або здоровому способу життя. Ну, це повинно бути це більш тривало, до 2 років, але ми не маємо коштів. Цього року нам підтримала київський бюджет, підтримав 2 курси, 8,8 осіб по 10 днів. Ну, починалося все у 2008 році, коли нам підтримали такі виїзні табори для 8 груп, 64 осіб. Ну, а тепер пані Раїса, намагаємося підключити донорів. У нас, до речі, у нас же в студії, ви ж бачите, у нас заступниця голови КМДА, пані Марина Хонда. Ви можете поспілкуватися зараз стосовно і співфінансування, і які болючі питання можете озвучити. Дякую. Марина Петрівна, надзвичайно вдячна за підтримку. Разом з тим, ми дуже схвильовані тим фактом, що зараз на сайті офіційному КМДА є проект документу про соціальне партнерство. І усі київські, особливо такі розслідчені, як наше, як джерела, ми дуже схвильовані тим, що ми там не бачимо в майбутньому перспектив підтримки на фінансові підтримки на наші приміщення і на оренду, і на комунальні. І ну, це для нас по суті смерть. Ми надзвичайно були би вдячні, якби ви звернули на це увагу, бо це нам дуже болить. Нам також болить соціальні послуги. Ми здатні, ми багаторічно, 3-чі, 17-й, 18-й, 19-й рік ми вигравали тендери на соціальні послуги. 19-му з вини національної влади тендер було скасовано, договір за результатами тендеру. Пані Раїсо, я перепрошую, давайте, можливо, от прямо користуючись нагодою, почуєте і відповідь стосовно того, що ви озвучили. Залишайтесь з нами на зв'язку. Дякую. До речі, пані Раїсо, то якраз яскравий приклад, про який я говорила, що насправді основна мета – підтримка якраз надання соціальних послуг громадськими організаціями. І це є наскрізною взагалі темою. Пані Раїсо добре знає, що введений закон про соціальні послуги, і такі соціальні послуги будуть закуповуватися. З приводу соціального партнерства, де ми по місту підтримували громадські організації, ми аналогічно так само будемо їх підтримувати, але порядок ще розробляється. Я не знаю, що ви безпосередньо бачили на сайті, можливо, просто програму без деталей, бо в програмі не прописується процедура конкурсу. Це окремий документ, порядок конкурсного відбору. Я дуже добре розумію це занепокоєння. Враховуючи,
що по соціальній реабілітації для дітей, для молоді з інвалідністю послуги не розвинуті, дуже мало громадських організацій, які такі послуги надаються, то, звичайно, ті організації, які от є, вони, ну, ми їх будемо, звичайно, підтримувати. Тут, але ж тут йдеться про соціальну адаптацію. Ні, це послуга, це соціальна послуга, це вид соціальної послуги. Але хочу сказати, що громадська організація не зможе вирішити всі питання. Немає можливості і ресурсу, це нереально. І тому місто має створити соціально-реабілітаційні трудові центри і послуги, ті, які не може надавати, закуповувати громадського сектору, так це, як робиться в європейських країнах. Зрозуміло, зрозуміло. Дякую. Пані Раїсо. Можете задати ще питання, так, прокоментувати? Справа в тому, що нас турбує, ми це вже проходили, трудова реабілітація, вона трактується в українському законодавстві інакше. Це пошук підходящого робочого місця і... А навчання професії – це називається професійна реабілітація. Трудова, тобто, професійна. Те, що ми бачимо в інформаційному просторі, дещо таке суперечливе трактування термінів українського законодавства – це ранні реабілітації. То, ну, було б добре, якби піарники звернули на це увагу. Щоб було правильне трактування термінів, бо... Це позначається на репутації, коли їх неправильно. Так, пані Раїсо, залишайтесь на зв'язку. Репліка від вас. Я чітко розумію, про що пані Раїса говорить. Так, є в нас професійно-технічна освіта, де можна особам з інвалідністю, людям з інвалідністю отримати освіту. Є соціальна трудова реабілітація, яка не є професійною. Складовою, це комплекс соціальний комплекс. Насправді, це дуже така термінологія, яку розуміють от пані Раїса, люди фахівці в сфері. Тому я думаю, що будемо звертати на суть, яка там буде, а термінологію, я думаю, якщо що будете нам підказувати, якщо там десь щось не хтось некоректно прокоментував. Отже, пані Раїса, ще у мене питання до вас. У разі потреби, хто до вас можна звернутися? Зараз нас дивляться люди, можливо, у яких виникають зараз питання, і вони б хотіли вирішити за допомогою вашого товариства їх. Куди можна звертатись? Де вас знайти? Дивіться, нас легко знайти, у нас є окрема фейсбук-сторінка, шукати благодійне товариство «Джерело», звертатися відкрито або в месенджері, це найпростіше. Але мушу сказати, що у нас величезний досвід. Ми сьогодні виживаємо, і це само по собі є об'єктом для вивчення. Але, наприклад, ці виїзні табори, соціальні курси соціальної адаптації, які одночасно є відпочинком для батьків, тож ми забираємо людину з поведінковими розладами, а мама відпочиває ці 10 днів. От, то це лише ми готові організувати, якщо разом із зверненням буде і пропозиція щодо фінансування. Якщо це буде міський бюджет, чи національний бюджет, чи будь-який культурний фонд. Ви приймаєте будь-яку допомогу? Так, ми приймаємо допомогу і ми готові надавати цю послугу. Мама відпочиває. Людина повнолітня, 30-40 років, з поведінковими розладами, вона отримує свій новий досвід і нові знання і навички. Зрозуміло. Отже, про транзитний будинок щойно ми почули. І почули про організацію, вірніше, благодійне товариство допомоги особам з інвалідністю. Товариство має назву «Джерела». І голова правління Раїса Іванівна Кравченко щойно з нами була на зв'язку. Я вдячна, Раїсо Іванівна, вам за те, що ви сьогодні були з нами. Ми продовжуємо тему, а в разі потреби, пам'ятайте, у Фейсбуці ви можете знайти ось це товариство і зв'язатись. Принаймні, на якусь допомогу можете розраховувати. Ми продовжуємо нашу розмову. Пані Марино, ну, отже, ви чулись тут безпосередньо, знаєте, приклад. Я хочу тут зауважити, так, просто от була одна фраза, дуже важлива. Так. Відпочивають батьки. Батьки, опікуни. Да. Насправді, найбільша така проблема цієї сфери, коли 30 років, ну, і до цього часу, батьки знаходилися поряд з дитиною з інвалідністю, вони дійсно перевтомлені психологічно,
психологічно перенавантажені. Звичайно, соціальна трудова реабілітація, виїзні табори, можливість залишити таку людину окремо хоча б на 2 тижні. З фахівцями. З фахівцями – це величезний плюс. Тому ми на сьогодні вже запроєктували, почали роботи, да, щоб було зрозуміло, да, що не просто я проблему розумію. Ми почали реконструкцію в Оболонському районі для створення соціально-реабілітаційного центру, в Дарницькому 2 центри соціально-трудової реабілітації, соціальної реабілітації дітей з інвалідністю. Пані Марина, я, ось там існує якась градація між видами реабілітації для різних категорій. І ми говорили, да, про людей з інтелектуальними інвалідністю внаслідок інтелектуальних розладів, порушень, вірніше. Є ж різні форми інвалідності. Дивіться, є ж встановлені, є ІРЦ, є встановлені діагнози. До речі, тут ще треба нам дуже добре пропрацювати, тому що ми європейські стандарти встановлення діагнозу не застосовуємо. Це величезна проблема, бо в нас встановлюється діагноз інвалідності без можливості визначення, яка можливість соціальної реабілітації. Але в нас вже є ІРЦ, інклюзивно-ресурсні центри, де фахівці бачать, ця дитина може піти, наприклад, в школу, вона може навчатися в інклюзивний клас, чи вона взагалі не може потрапити в освіту. І тоді є 2 варіанти. Або це денне перебування з ранку до вечора, або це після школи додаткова реабілітація, якщо дитина потрапляє в інклюзію. Що це дає? Це дає соціальну адаптацію і тоді можливість 18+, 35+, адаптуватися і навіть працювати. Да? Бо якщо ми говоримо про європейські стандарти, 60% людей працює, отримує заробітну плату, і батьки не шукають телефонів безліч, да, для того, щоб просто хоча б 10 днів відпочити. Ви знаєте, я хочу все-таки повернутися більш до конкретики, що на сьогодні у нас є. От ви говорите, що восени відкриється ось цей реабілітаційний центр. Дивіться. Що в ньому буде? Що там у нас можна... є? У нас є Київський міський центр реабілітації, але його пропускна спроможність недостатня для постійної реабілітації. Тут важливо постійно, про те, що говорила попередня Раїса Івановна, що 10 днів, 2 місяці – це не вирішене питання. Це має бути постійна історія. Є міський центр, де є двотижнева реабілітація, є районні невеличкі центри, є міський центр «Трамплін», але це не покриття, не вирішення питання. Тому район міста 300 тисяч людей, це 2 області. Да? Тому ми маємо в кожному районі створювати соціально-реабілітаційний дитячий плюс труд для дорослих. Зараз іде Деснянський район, завершено проєктування. Починається реконструкція. Просто щоб було зрозуміло, щоб у нас щось побудувати, треба проєктування зробити, це 1,5 роки, земельні ділянки і так далі. Ну і там же вимоги є до цього простору. Плюс ДБН, да, тобто ми рік займалися тільки документами підготовчими. В Дніпровському районі Райдужний розширення самого закладу відбувається. На Миропільській планується соціально-трудова реабілітація. Це я так іду по району, там Деснянський, Дніпровський, Дарницький, Харківське шосе до 18, також в Дарницькому Поліська 18+, Вишгородська – це Оболонь, Святошино – проєктування в нас, Солом'янський – знайшли приміщення для проєктування. І так ми маємо закрити кожен район, тобто, щоб був зараз, доступ. Тобто зараз лише тільки триває ось це формування? Є вже де проєктування, є вже де ремонтні роботи або реконструкція. Але поки що не введено це в дію. Вводиться в дію Поліська, буде в вересні. Харківське шосе ми плануємо до кінця року, я думаю, що листопад. Але щоб воно запрацювало, ж треба ж фахівців набрати, заробітну плату, треба, ну, тобто це ж не просто стіни. Вишгородська в цьому році, Поділ і Деснянські – великі об'єкти, я думаю, що це вже наступний рік, Миропільська в цьому році. Можливо, щось просто по пам'яті. Де можна, власне, на якому ресурсі можна отримати інформацію стосовно, ну, от людина мешкає у визначеному районі і буде чекати ось цього відкриття? Де можна це відстежити і зрозуміти, що там відкрилося? Як тільки це буде відкриття, повірте, служби одразу будуть повідомляти, бо будуть набиратися групи. Батьки там же, де починається ремонт, вже володіють інформацією, бо райони знають своїх дітей, своїх клієнтів, опікунів. Зрозуміло. Зрозуміло. Будемо стежити тоді за перебігом. І впродовж нашої теми, наразі я хочу зосередити увагу, як можна реалізувати себе, використавши можливості, що пропонують громадські ініціативи. До нас зараз долучиться
правозахисна громадська організація Fight for Right, яка працює для дотримання прав людей з інвалідністю в Україні. Отже, Тетяна Герасимова, проєктна менеджерка громадської організації Fight for Right, з нами на зв'язку. Доброго вечора. Пані Тетяно, дякую, що сьогодні берете участь у нашій програмі. Отже, ми дізналися, що 5 серпня у Києві відбувся незвичайний випускний у школі, яка іменує себе школою лідерок. Отже, ваша спільнота організувала цю школу, спільнота для опікується дівчатами, жінками з інвалідністю. Прошу вас, розкажіть нам, що це за школа, що, чому там навчають? Доброго вечора ще раз. Дякую за запрошення. Насправді наша організація займається не лише дівчатами та жінками, але ми вважаємо, що це є найвразливіша група осіб з інвалідністю. Тому створена школа лідерка, яка покликана для того, щоб посилити спроможність жінок з інвалідністю та щоб вони були представлені на всіх посадах, щоб вони мали доступ до престижних посад і, зокрема, були представлені у політиці. Ага. Ось ми зараз бачимо зображення, власне, з вашого архіву, як це все відбувається, хто ці дівчата. Скажіть, а як потрапити до вашої школи? Це якийсь певний відбір має бути? Чи якісь іспити, можливо, складати потрібно? Так, треба пройти відбір, потрібно заповнити анкету. Є однією з умов є зняти відео на задану тему і розповісти про свою мотивацію, чому для дівчини важливо взяти участь в школі. І потім вони проходять відбір, проходять 4-денну школу, і 5 учасниць отримують можливість стажування в центральних органах державної влади. Ага. Ви знаєте, ми цікавить, ким дійсно себе бачить жінки і дівчата з інвалідністю. Відповідь ми знайшли у вашому ролику. З вашого дозволу, ми взяли фрагмент. Давайте зараз подивимося і почуємо, що говорять випускниці школи. А можливо, президенти? Я вважаю, що жінка з інвалідністю може працювати в будь-якій сфері, головне, щоб було найважливіше. Женщины с инвалидностью должны работать с кем они захотят. До офісу омбудсмена спробувати свої сили. Якщо в мене не вийде, я не буду печалиться. Ох, это же меня. Я хочу более тесно заниматься вопросами доступности в Одессе, но также у меня предложение работу в Министерстве соцполитики, в нем сделать, когда приеду в Киев. Блін, ну це така пригода, що я кожному бажаю. Тому що ви знайдете себе, і біля вас будуть багато помічників. Я вважаю, що школа лідер об'єднує різних жінок. Ми всі разом здружуємося, ми стаємо сильнішими, ми розвиваємося, ми можемо показати себе, ми переконатися в тому, що ми найгірші за інших. Отже, пані Тетяно, це ж вже не перший випуск, я так розумію, так? Ні, це другий випуск. Це другий випуск, і я була випускницею особисто першої школи. А давайте на вашому досвіді, як ви себе реалізували, от саме після цієї школи? Що? Після школи я потрапила на стажування до Центральної виборчої комісії, а громадська організація Fight for Right запросили мене працювати в них, і я стала координаторкою другої школи і вже займалася дівчатами другої школи. А ще такий момент. От ви яким чином ви сприяєте школа подальшому стажуванню, працевлаштуванню своїх випускниць? Ви чи відстежуєте? Чи відстежуєте, так? Їхню подальшу долю.
Та, звісно, ми відстежуємо, ми підтримуємо всіх наших випускниць і лідерки. Це є така дуже сильна спільнота, в якій панує сестринство, і дівчата, і жінки, всі ми одна одну підтримуємо дуже сильно. І ми ділимося можливостями одна з одною, підтримуємо ідеї, дехто разом реалізовує проекти, дехто знаходить роботу за допомоги інших. Тому так. Зрозуміло. Давайте, підбиваючи підсумок, по-перше, ще раз нагадайте, як потрапити до вашої школи, ну, принаймні, заявку подати на участь, куди звертатись, де шукати вас? Можна знайти в Фейсбуці громадську організацію Fight for Right. Так. І ми все ми освічуємо публічно або в Фейсбуці, або також на нашому сайті fightforright.org.ua. І як тільки буде набір на іншу школу, це можна одразу побачити на наших сторінках. А я хотіла запитати, ви самостійно знаходите кошти, чи вас бюджети підтримують міст, держави? На жаль, це дуже складне питання в плані підтримки. Нас підтримують донорські організації. Ця школа, друга, реалізується за підтримки посольства США в Україні. А наші державні органи, ну, ми дуже вдячні, що вони йдуть на співпрацю та беруть дівчат на стажування. Це насправді дуже цінно, але є дуже велика проблема. Це громадський транспорт в Києві та відсутність житла доступного, тому ми би хотіли, щоб міська влада міста Києва також йшла з нами на співпрацю і допомогла нам в цьому питанні, тому що це насправді величезна проблема, тому що цей проєкт є не тільки професійно допомагає дівчатам зростати, а також це велика соціалізація, коли дівчата з малого міста потрапляють до великого Києва, і вони мають змогу тут самостійно жити 3 тижні на стажуванні, але це дуже складно через бар'єри, з якими вони стикаються. Чим конкретно може допомогти місцева влада? Наприклад, це допомога в пошуці житла і в розвитку доступного житла, щоб його з'являлося більше. Це має бути просто не рідкість, а системність. І так само доступний транспорт є велика проблема. В нас була на школі проблема, коли ми не могли дівчину на електровізку доставити з пункту А в пункт Б, просто тому що недоступний є громадський транспорт і немає такого пристосованого транспорту в Києві. Ну, насправді дуже багато змінилося в Києві по доступному транспорту. У нас повністю де йде реконструкція метрополітену. Нові ДБН, ви знаєте, так, мають бути враховані, і транспорт закуповується з пониженими. Да, те, що стосується житла, так. Ну, ви почули, будуть. Да, те, що стосується житла, так, це будуть проблема враховувати всієї країни. Я більше приділила б уваги, але у нас, на жаль, спливає ефірний час. Пані Тетяно, я вам дякую, що сьогодні були із Суспільним. Проєктна менеджерка громадської організації Fight for Right Тетяна Герасимова була з нами. І підбиваючи підсумок сьогоднішньої програми, буквально хвилина до кінця, які пріоритети ви виділяєте на сьогодні, от саме зараз, що хочете втілити? І для нас особисто пріоритет кожен район, соціально-реабілітаційний так, центр, плюс центр трудової реабілітації 18+. Це обов'язково. Запровадження нових соціальних послуг для дітей та людей з інвалідністю, які передбачені на законодавчому рівні. І для нас дуже важливо, щоб громадські організації були спроможні такі послуги надавати. За скільки часу ви готові ось це все втілити? Скільки людям чекати? 2-3 роки? Знаєте, я не люблю обіцяти, я краще роблю. Я дуже мало. Все, зрозуміла. Я вам дякую. Отже, шановні телеглядачі, сьогодні в нашій студії була заступниця голови Київської міської державної адміністрації Марина Хонда. Я їй дякую за вам участь. Дякую. І хочу нагадати, що ми виходимо в ефір
Вівторок і в четвер чекаємо вас. Долучайтесь до перегляду. Як завжди, о цій порі ми зустрінемося в студії програми «Сьогодні головне». 17 серпня ми будемо обговорювати тему щеплень проти COVID-19, адже МОЗ дозволило щеплювати дітей віком з 12 років. Що варто знати батькам? Дізнаємось і ми. Дочекайтесь. На все добре.